Старим фасадам нове життя. 1 грудня 2016 року на сесії міськради депутати затвердили програму, яка передбачає капітальний ремонт фасадів будинків. Оживляти збирались будівлі, що вони є історичною цінністю міста. Втілювати плани почали нещодавно, близько 2 місяців. 10 будинків уздовж проспекта Дмитра Яворницького затягнуті сітками, за якими вирує робота. Однак задля втілення програми на зустріч міськраді повинні піти також і мешканці будинків, що ремонтуються. За планом всі кондиціонери, вивіски та рекламні банери жителі мають прибрати. Чи задоволені дніпряни такою ініціативою? Як просувається ремонт та чи планує міськрада схожі програми? Розкаже Аліна Елєфтєрова. У кінці 2016 року депутати міської ради Дніпра затвердили програму, що вона передбачає капітальний ремонт фасадів. Програма розрахована на 5 років. За критеріями відбору будинки мали бути історичною цінністю та не знаходитись у аварійному стані. Врешті-решт зупинилися на 10. Частина з них – на червоній лінії проспекта Дмитра Яворницького, 5 – на вокзальній площі, 1 – на вулиці Харківській. Роботи з відновлення розпочали 2 місяці тому. Одна з умов облагородження – демонтаж кондиціонерів і рекламних банерів. Фасади будуть приводитися в порядок в відповідності з паспортами фасадів, утвердженими. Ці паспорти фасадів відкриті для того, щоб можна було з ними ознайомитися, подивитися на них. Проєктантами предусмотрений винос внутрішніх блоків кондиціонерів там, де це можливо, во внутрішній двор, там, де немає виходу во внутрішній двор, або якісь технічні можливості не виходять, то на кришу. Отношение разное бывает, от одобрения и понимания до полного неприятия. Після цього пункту думки щодо програми розділились. Магазин «Семена» розташований в будинку, який ремонтують. Каже, що спочатку підтримував програму, та за 1,5 місяці його ставлення змінилося. 6 августа почали ставити ліса, реконструкцію здання, сказали нам за місяць-півтора все закінчать. Сперва было, да, какое-то движение, все это оббивали, ломали, камни на головы, ну ладно. Потом все это начало вяло так переходить. Стоят леса, стоят сетки, но за сетками ничего не происходит. Когда это закончится, мы не знаем. Получается, так как в городе урн немного, то каждый проходящий кидает за этот забор, да, мусор. Сперва, я же говорю, я хотел помогать всем, чем можно. Инструменты давали, то есть сейчас у меня уже негативное отношение к этому, потому что это показуха получается. Дніпряни, які не живуть у будинках, які є історичною цінністю, ремонт фасадів схвалюють. Як ставитесь до реконструкції фасадів? Никак. У нас хорошо нічого не делают. Ну, тільки за. Вообще уже надо город обновлять, трошки ремонт делать. Не вижу в этом ничего плохого. Наоборот, достаточно такие здания, которые на красной линии стоят в центре. Ну, я думаю, это хорошо омолаживать их, так сказать, потому что они все-таки стоят на виду у всех. Я думаю, что потребно ее відреконструювати. Ну, сколько можно? Можно сказать, лице нашего места и таке. То я за. Все, что делает Филатов, мне ничего не нравится. Ну, красивее ж бы. Добре. Добре? Чому? Добре. Чому це добре? Ну, потому что должно быть красиво все сделано. За планом, після ремонту фасади мають виглядати більш живими. Їх пофарбують і підсвітять. Якщо вистачить грошей, відремонтують дах. Архітекторка Катерина Козлова зазначає, ініціатива міської ради схвальна. Однак, на її думку, підхід має бути зовсім іншим. Що зроблять ці 12-30 будівель для подальшого розвитку міста? Ну, якби нічого. Якщо ти зробиш якісь правила, наприклад, та ж сама реклама, якщо ти розробиш правила для розміщення реклами, видаш наказ, я не знаю, будеш так 3 роки зі всіма боротися з цими підприємствами нещасними, які будуть проти цього закону там, чи наказу, але потім всі скажуть, що це норма вже, і всі будуть нормально розміщувати рекламу, і можна буде вже далі займатися там реконструкцією і так далі. Тому комплексності підходу я не бачу і бачу лише такий підхід, що на наступних виборах щось мені там за це перепаде. Типу, я займаюся містом, щось таке. Завершити ремонт перших 10 будинків планують до кінця 2018 року. Аліна Елєфтєрова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.